Є ще один округ в Донецькій області, де, на мою думку, тривають фальсифікації. Це округ, де балотується Юхим Звягільський. Територія цього округу так само знаходиться під окупацією. Центр виборчком так само виніс цей округ, центр, за межі на звільнену територію. І станом на 20-ту годину закриття виборів в цьому окрузі проголосувало 800 виборців. 800 виборців. І Звягільський стає депутатом. Це нонсенс. Із 200 тисяч середня чисельність округа, 800 чоловік проголосувало, і Звягільський стає депутатом. Чому? Я вам скажу, для чого ці махінації. Робила влада, до речі, робила ці махінації. Щоб Звягільський, як найстарший депутат, відкривав новий парламент. А якби влада не робила ці махінації, і Звягільський не став би народним депутатом завдяки 800 виборцям, такого ніколи не було в історії українського парламентаризму, щоб мандат народного депутата отримав завдяки 800 голосам. То хто б відкривав би новий український парламент? Народний, новообраний народний депутат України від радикальної партії Юрій Шухевич, син командира, легендарного командира УПА Романа Шухевича. Так от влада пішла на маніпуляції для того, щоб Юрій Шухевич, син Романа Шухевича, не відкривав новий парламент. Вони винесли з окупованої території округу Звягільського на звільнену територію і дали можливість Звягільському стати депутатом. Звягільський старше від Юрія Шухевича на один місяць. Так хоча вважаю принциповим, щоб нову Верховну Раду відкривав син командира УПА, а не Юхим Звягільський.